Позитано – це одне з тих місць, які здаються нереальними. Ніби хтось взяв усі різнокольорові будиночки, акуратно розклав їх по скелях і додав до цього море, сонце і нескінченні сходи. Це містечко на Амальфітанському узбережжі Італії давно стало символом Дольче Віта – солодкого та красивого життя. Тут немає рівних вулиць, у Позитано або йдеш вгору, або спускаєшся вниз. Тут неможливо просто спокійно йти, бо кожні 10 метрів – це нова фотолокація. Сьогодні ми не просто прогуляємося Амальфітанським узбережжям, а у нас буде місія – у Позитано знайти найгарніші фотолокації. І спойлер – ця місія буде складною, бо у Позитано взагалі немає негарних місць. Позитано – найдорожчий курорт Амальфітанського узбережжя. Вона виникла близько 2000 років тому, коли тут була стародавня римська вілла, і внизу були знайдені її залишки зі старовинними фресками. Позитано має цікаву назву. Дехто каже, що його було названо на честь бога Посейдона. Однак вважається, що коли сюди припливла картина Чорної Мадонни, моряки почули слово «поза, поза, поза», що означає залишити або поставити, так наче сама Мадонна хотіла розміститися ближче до моря. Спочатку її розмістили в одному монастирі, однак вночі вона втекла ближче до моря, і саме там була побудована головна церква. Відтоді Позитано і має таку назву, саме від слова «поза» – «постав» або «залиш мене тут». Ми вийшли на зупинці Позитано Чеза Нуова, нова церква, і пройшли трошечки вниз по пішохідній доріжці, і тут неймовірний оглядовий майданчик на місто. Ось так він виглядає. Тут, до речі, є де набрати водичку. І така краса. Подивіться на ці будиночки. Неймовірно гарно. Тут така вузенька дорога, по якій їздять і машини, і мопеди, і ще й люди ходять. А ще тут є маленькі провулочки, по яким можна пройтися. Такі епічні. Перш ніж ми остаточно вирішимо у пошуках найгарніших фотолокацій Позитано, важливо пояснити одну річ, яка може зекономити вам сили і трохи нервів. У Позитано є дві основні автобусні зупинки, з яких зазвичай починають прогулянку містом. Це Позитано Чеза Нуова і Позитано Спонда. І важливий момент, з обох цих зупинок ви будете спускатись вниз. Тобто Позитано в будь-якому випадку починається зі сходів і руху до моря. Різниця тут в тому, як ви будете повертатись назад. Бо в самому кінці прогулянки, коли вже ноги трохи пожили своє, і камера переповнена фотографіями, вам доведеться підійматись назад до автобусної зупинки. І тут є нюанс. Підйом до Позитано Чеза Нуова значно складніший, ніж підйом до Позитано Спонда. Тут він коротший і простіший. Краса? Сказав, що з цієї точки теж є. Тому у нашому випадку ми почали маршрут із зупинки Позитано Чеза Нуова.
і поступово спускалися вниз через місто. А ще один момент, коли рухаєшся в кінці свого маршруту до зупинки Позитано Спонда, там є основна вулиця Віа Крістофоро Коломбо. І саме з цієї вулиці відкриваються одні з найкращих видів на Позитано. Хоча, якщо чесно, тут вони точно не гірші. Позитано. Коли ми побачили салют Позитано, подумали, ну нічого собі. А потім згадали, сьогодні ж День Незалежності України, 24 серпня. Так що так, ми просто дуже вдало обрали дату. Після перших вражаючих видів на Позитано ми починаємо наш довгий спуск вниз. Теоретично можна було б піти дорогою, якою їдуть машини, але ми вирішили трохи скоротити шлях і пішли сходами. Ходів тут, звісно, багато. Але завдяки тому, що будиночки стоять дуже близько один до одного, ці проходи вузенькі і майже весь час у тіні. А коли в Позитано влітку 30-35 градусів і більше, саме такі маленькі вулички і сходи реально рятують від спеки. Тут далі у нас прохід на пляжик буде. Боже, тут всюди такі неймовірні види, просто дух захоплює. І, звичайно, тут дуже багато сходинок, тому готуйтесь до того, що прийдеться багато ходити. То вгору, то вниз. Дивіться, які тут вілли знаходяться. Види просто з них відкриваються неймовірні. Думаю, коштує це недешево. Дивіться, ось такі. Casa Альбертіна. Гарні картини всередині. Де там вже пляжик? О, ще сходи. Сходи. Що, там теж сходи? Ого! Але з кожною вуличкою види ці стають ближчими і ближчими. Ось ми виходимо на основну вулицю. Ресторанчики і машинки їздять, односторонній рух. Ось тут вказівник на пляжі. Дивіться, яка дорожка. Знову вузенькі вулички, а он видно пляж. Якщо ви думали, що зараз пару метрів ми вийдемо на пляж, то ви глибоко помиляєтесь. Тому якщо ви плануєте орендувати житло в Позитано, заздалегідь подбайте про те, як будете доставляти свій багаж. Уявіть собі, а потім скільки оце підійматись цими сходинками. Ми вже йдемо так достатньо, не знаю, хвилин 10-15, але весь час вниз. Дуже не витримують. Тіньку собі ховається. Подивіться, наскільки вузенькі вулички, навіть руки не можу витягнути, а позаду такий гарний прохід до моря. Який тут гарний дворик. Дивіться. Краса. На цій вуличці всюди чути запах котів. Наче вони тут всюди по куткам сходили в туалет. І дивіться на дверях, який цікавий напис, щоб не стукати з приводу кішок сюди. То може вони натякають, що це не їхні кішки. О, дивіться, який прохід. Ось ми спустилися ще нижче. І тут гарна церква Святої Марії. А ще, до речі, якщо будете тут фотографуватися або знімати, обережненько, подивіться, скільки тут мурах. Вони приклали маршрут. Дивіться. Оп-оп.
Прям цілу доріжку собі вистроїли. І понизу далі йдуть. Церква Санта-Марія Асунта виділяється завдяки своєму куполу з майоліки, який красиво виблискує на сонці. Тут внизу починається риночок. Лимона у Позитано – це не просто фрукт, це символ узбережжя, смак літа і обов'язковий елемент майже кожного сувеніра. І у більшості магазинчиків вони зображені майже на всьому. І туристи настільки часто фотографуються з керамічними виробами, що ці магазинчики зробили навіть заборону на фото та відео. Ось церква. А навпроти подивіться. Тут різні дивні скульптури. Сама церква закрита, тому можна подивитися тут так з віконечка. До речі, церква була закрита лише вдень. Ввечері вона відкрилася і можна було вільно, безкоштовно в неї зайти. Сьогодні так спекотно і люди рятуються під церквою. Отак тут сидять на сходинках. Поки сонце тут не вийшло, то вони сиділи отут просто на сходах, прямо біля церкви. А поруч з церквою знаходиться така часовня. Зараз завернула за церкву і тут має бути такий ресторанчик «Ла Пергола». Зараз зайдемо, подивимось, там має бути епічне морозиво. Таке в лимонах, знаєте, великі лимони з морозом всередині. Ось сюди веде вуличка. І от «Ла Пергола». Ось такі морозиво, лимони і апельсини. А ось біля ресторанчику вже пляж. Дивіться, які тут картини виставлені. І види дуже гарні. І тут багато теж інших ресторанчиків. У Позитано більшість пляжів платна, але, наприклад, ось тут біля ресторанчика «Ла Пергола» пляж безкоштовний. Усі тут сидять зі своїми підстилочками спокійно, без проблем. Ось там, наприклад, огорожені території, а тут ні. Можна спокійно собі тут відпочивати безкоштовно. Тут навіть душ є. А, до речі, душик платний, коштує 50 центів. Водичка тут чудова. Подивіться ще, які тут види. Просто неймовірно. Як би це дивно не звучало, саме тут на пляжі знаходяться найкращі фотолокації. Будиночки тут ніби спадають зі скелі просто в море. А ще й кольори такі приємні, теплі, сонячні, персиковий, теракотовий, кремовий. А ось там зупиняються катери. Можна з них поплисти до інших міст або на Капрі. Купили ось таке лимонне морозивко. Як думаєте, скільки така краса може коштувати? 10 євро. Уявляєте? Просто 10 євро. А от апельсиновий 9 євро коштувала. Але дійсно, ну це гарно. Щоб в Позитано і не взяти таке морозиво. Ну ні. Ось там зупиняється кораблик, і ми зараз підемо дізнатись, чи якийсь з них їде до Капрі острова. Тут росте дерево, а тут дивіться. Кактусики. А ось тут біля зупинки кораблів теж пляжик невеличкий. І ось тут вони зупиняються. А ось тут є рейси, вони навіть пишуть час, коли відправляються. Наприклад, наступний до Капрі о 16:35. І ось ціни.
Дізналися, ось нам дали такий розклад з Позитано до Капрі і зворотній шлях. Тут вказані години і вартість в одну сторону 28 євро, туди назад 48,50. Ось тут порт такий. Юрка стоїть, танцює. Ми вже дізналися інформацію, яка нас цікавила. Взяли отакі різні буклетики з розкладом годин, коли відправляються звідси човни до інших міст і до острова Капрі в тому числі. Ми теж плануємо поплисти до міста В'єтрі-Сольмаре, щоб побачити усі міста Позитано, Амальфі, Мінорі, Вайорі, щоб з води на них подивитись і доплисти до В'єтрі-Сольмаре і потім назад. Такий квиточок буде коштувати 17 євро. Але сміливо можете підходити туди, до цих кас. Там є як екскурсії, так і просто звичайні трансфери в одну сторону. Ми взяли ще одну таку красу апельсинову. Апельсиново-морозова. До речі, апельсинова ще смачніше, ніж лимонна навіть. А Юрка їсть піцу, як справжній італієць. Ось тут біля ресторанчика Рада відкриваються неймовірні види. Сюди можна проплисти з безкоштовного пляжику або пройтись навіть пішки по берегу ось сюди і зайти тут на камінчики. Єдине, що тут обливає водою. Юрка вон весь облитий. Тут є отакі місця. Дивіться, куди Юрка забрався на скали. Найгарніші фото на цьому пляжі виходять з боку ресторану Рада Біч. І якщо хочете зробити фото без людей і з максимально красивим фоном, по-перше, приїжджайте зранку. Тоді людей значно менше і місце ще спокійніше. А по-друге, зранку сонце падає з правильного ракурсу, освітлює будиночки і робить кольори яскравішими. Ми були вже в післяобідній час і сонце зайшло за будинки, тому світло стало м'якішим і менш контрастним. Так, звичайно, красиво, але зранку тут без сумніву ще ефектніше. А ось, до речі, вгорі видно вулицю Крістофора Коломбо, звідти відкривається неймовірний вид на захід сонця. Вечір – це ідеальний час для прогулянки містом, адже гуляти вже значно приємніше, ніж у денну спеку. Вдень, коли температура легко перевалює за 30, рухатися містом буває дуже складно. Тому пляж у цей час справжній порятунок. А ось ввечері насолодитися містом – це просто must have. Навколо маленькі магазинчики з літнім одягом, морозивом і традиційною італійською їжею. Сири, делікатеси, місцеві смаколики – усе виглядає дуже апетитно. Між іншим, тут дуже часто продають ті самі амальфітанські помідори – помодоріні дель Піаноло. Маленькі, кругленькі, з характерною пімпочкою на кінці. Вони дуже солодкі, ароматні і вважаються справжнім символом цього узбережжя. А ввечері тут концерт біля церкви. До речі, ввечері сама церква відкрита. Від церкви веде вуличка, схожа на картинну галерею. Над головою картини, вздовж продавці з прикрасами, різними виробами мистецтва та дрібними деталями. І ця вуличка далі повертає до магазинчику Delicatessen Shop. Звичайно, в цьому магазинчику можна купити різні делікатеси, смаколики, але нам особисто він цікавий більше як відправна точка, бо над ним знаходиться лавка з керамікою. І якщо в цій лавці купити один з виробів, то можна потрапити на терасу, з якої відкривається одна з найгарніших фотолокацій у Позитано. Однак є маленький теж лайфхак.
Можна нічого не купляти, а зробити фотографії стоячи перед заборчиком. Просто робити фотографії з такого ракурсу, щоб цей заборчик не потрапляв у кадр. Щоб потрапити на оту терасу, треба купити щось в сувенірній лавці. Або можна сфотографуватись перед решіткою. Однак поруч є такий гарний вид з квіточками і також на ті самі будиночки Позитано. Ще одна цікава локація в Позитано бар Франкос. Тут відкриваються теж гарні види на будиночки. Але дивіться, які тут черги. До речі, усі ці місця з панорамними видами знаходяться вздовж вулиці Крістофора Коломбо. Ось вздовж цієї вулички Крістофора Коломбо відкриваються такі пейзажі, просто неймовірні. І ось тут можна сісти в ресторанчик, випити апероль і споглядати такі види. Тут столики гарненькі. Якщо ви не голодні, то раджу вам просто сісти за один з таких столиків, взяти келих вина і насолоджуватись цим видом. Тут на кожному кроці хочеться зупинятися і просто робити фотографії або відео знімати, настільки тут гарно. Ну подивіться, просто зараз ще захід сонця, ну краса неймовірна. Ще одна класна оглядова точка знаходиться біля готелю. Тут така тераса Челе. Ось ресторан тераса Челе. На нижньому поверсі вона знаходиться. Вхід на ресторан знаходиться на самому нижньому поверсі, нульовому. Ось тут готель, а всередині тераса. Що ми дізналися? Тут треба резервувати столик заздалегідь, оскільки все-таки заповнений ресторан. А резервація, до речі, відбувається тільки через емейл. Треба зайти на сайт Тераса Челе, і там можна зараз вислати їм на емейл прохання з резервацією. А трошечки нижче знаходиться рожева тераса, де теж неймовірний вид, і там можна випити напої або з'їсти закуски. Дивіться, тут навіть є басейн. І ось така тераса з неймовірним видом на Позитано. Нас посадили тут за крайній столик. Зараз принесуть нам напої і закуски. І дивіться, яка краса. Найголовніше, що в цей бар можна потрапити без попередньої резервації. Просто прийти собі, і якщо є вільні місця, то можна сісти. Пізніше ми дізнаємось про одну італійську так звану традицію. Коли замовляєш напої, тобі приносять різні снеки. В нашому випадку це були хрусткі кружечки та солоний мигдаль. Головне тут правило не жувати гав, бо щойно вам приносять замовлену їжу, рибку, устриці, закуски, всі ці снеки миттєво забирають. Тому коли будете замовляти напої, згадайте про це. Дивіться, яку красу нам принесли. Напої, коктейльчики і закусочки. Виявляється, що ця тераса навіть гарніша, ніж сам ресторан. Тут вид неймовірний просто. А ще нам принесли безкоштовні закусочки до напоїв. У нас тут наступна партія устриці, сира рибка і хлібчик. Олійка теж і соуси. Єдиний момент,
Як тільки нам принесли їжу, закускою у нас забрали. Тому, як там, не ловіть гав, а швиденько з'їдаєте їх, поки не принесли основну їжу. На цих шикарних видах можна було б і завершити цей вечір. Однак, якщо ви пам'ятаєте, у самому першому відео про Амальфітанське узбережжя я вам розповідала, що у нашому містечку, де ми проживаємо, Сант-Агата, 24 числа будуть проходити різні ігри та змагання біля церкви. І нам пощастило в цей день потрапити просто на фінал. Одна з цих ігор виглядала дуже кумедно. Треба було довгою палицею влучити в кільце, яке знаходиться на відрі з водою. Якщо не влучив, вода переливається просто на тебе. Якщо влучив, то ти переміг. Ось так просто і дуже по-італійськи. Ось таким вийшов наш день у Позитано. Місто сходів, світла, моря і нескінченних краєвидів. Ноги втомлені, але спогадів на весь рік вперед. Якщо вам сподобалася ця прогулянка, не забудьте підтримати відео лайком, підписатись на канал і написати в коментарях, яка локація в Позитано вразила вас найбільше.